Електробус E19 українського виробництва вдвічі дорожчий за дизельний автобус, але в експлуатації щонайменше у 10 разів дешевший. Тож різниця вартості компенсується за 5 років, запевняє виробник E19 «Львівський електрон». Чи справді різниця вартості електробуса і дизеля компенсується за 5 років? Вартість базового електробуса – 9 мільйонів гривень, а вартість базового дизельного автобуса, який купують українські міста, рівно вдвічі менше – 4,5 мільйони. Експлуатаційні витрати на автобуси прораховуються за витратами на пальне та електрику, а також на технічне обслуговування. Дизельний автобус потребує пального в середньому на 2,5 тисячі гривень щодоби, тоді як електробус має підзарядитися електроенергією лише на 200 гривень. Дизельні автобуси мають проходити ТО, яке передбачає заміну різних мастил і фільтрів. В середньому це може коштувати 5 тисяч гривень щомісяця. А технічне обслуговування електробуса значно простіше. Раз на рік чи два треба лише міняти мастила в редукторі. І це коштує лише 3 тисячі гривень. Акумуляторна батарея потребує заміни елементів у разі нормального функціонування лише років через 5. За умови, якщо автобуси працюють 24 доби усі 12 місяців, то за перші 5 років експлуатаційні витрати становлять приблизно 4 мільйони гривень для дизельного автобуса і лише 320 тисяч для електробуса, тобто приблизно у 12 разів менше. Висновок. За 5 років електробус може покрити різницю вартості порівняно з дизелем за рахунок значно менших експлуатаційних витрат. Але це ідеальний варіант. Реально ж через 6 років, враховуючи коливання цін на енергоресурси і курс долара. Чіткі розрахунки щодо використання електробусів замість дизелів українські міста лише почали робити. Головним нез'ясованим до кінця фактором є реальна тривалість життя акумуляторної батареї і витрати на можливі проблеми з нею. В Україні є поки один електробус E19, і він експлуатується у Львові лише 3 роки.